Закон номер 1423 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин – для багатьох людей довгоочікувана подія, каже голова Чорноморської територіальної громади Андрій Дмитренко. Чоловік сподівається на позитивні зміни у сільськогосподарській галузі, прогнозує прибутки для землевласників і, відповідно, збільшення надходжень до держбюджету. Так, вплине з позитивного боку. Тому що людина, коли розуміє, що земля належить їй на праві власності, а не на інших умовах, то зовсім по-іншому буде не ставитись і вкладати зовсім інші кошти в її наповнення її, скажімо так, тим змістом, який дасть можливість збільшувати врожайність, ну і багато інших речей, відповідно, і сплати до бюджету. Ну, ми його чекали, мається на виду громади, це і прийняття цього закону. Він дасть можливість громадам стати справжнім господарем на тих землях, які входять до території наших громад. Зняття мораторію на обіг земель сільськогосподарського призначення дасть змогу сподіватись на розвиток громад. З іншого боку, це може призвести до того, що багато людей опиняться у фінансовій скруті, адже продадуть паї, які протягом багатьох років приносили стабільний прибуток, каже голова Веснянської територіальної громади Леонід Мухарський. Є побоювання того, що зараз люди за безцінок продадуть земельні ділянки, а у нас десь в середньому коштує до 1500 доларів гектар земельної ділянки. Ці гроші з'їдять, а потім вимушені будуть звертатися або до сільської ради, або до держави за допомогою, тому що на даний час вони отримують орендну плату за ці паї, десь неофіційно вона біля 3000 гривень гектар, і це надає їм можливість на щось розраховувати. Взаємодія податкових органів з територіальними громадами, експертиза землевпорядної документації, сучасний стан та перспективи розвитку земельних відносин у Миколаївській області. Ці та інші питання обговорювали учасники форуму. Деякі юридичні аспекти закону і, як наслідок, процедурні інновації, пояснив очільник Держгеокадастру у 2017-2019 роках Олександр Колотілін. Момент, що цей закон скасував закон 2004 року про державну землевпорядну експертизу. Тобто сьогодні ви повинні пам'ятати, що вона відсутня, необхідність її проведення відсутня і необхідність отримання висновку землевпорядної експертизи також відсутня. Треба розуміти, що в законі про місцеве самоврядування України додали такий абзац. Рішення ради щодо безоплатної передачі земельної ділянки комунальної власності у приватну власність приймається не менше як 2/3 голосів депутатів від загального складу ради. Дрібні фермери не втратять можливості придбати землю. Новостворений закон захищає їх права. Питання, кого вважати дрібним фермером. Якщо там це, умовно кажучи, 10 гектар, то я думаю, що він знайде гроші, щоб їх купити. Плюс в законі передбачено першочергове право викупу земельної ділянки. Тобто орендар має першочергове право. Ніхто не зможе просто взяти, забрати у нього цю землю, і тому що у когось більше грошей. По-перше, у нього запитають, чи не хочеш ти купити спочатку, а якщо він відмовиться, то є чинний договір оренди, який там, умовно кажучи, на 25 років, яка, ну, я не думаю, що це буде великою проблемою. Я дуже багато спілкуюся з представниками холдингів, не всі дуже настроєні купляти землю, їх влаштовує ринок оренди на сьогодні, тому такого ажіотажу, щоб скупити завтра все, немає. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.